дітьми не завжди вдається погратися, мати час, але книжка, вона об'єднує. Дітям це цікаво, мені цікаво, і в мене немає часу, може щось почитати, я так сам читаю, довідуюсь, що зараз відбувається в дитячій літературі чи щось старе. Діти в мене дуже хитрі, вони спеціально кажуть, що давай ти нам почитаєш, і я не можу відмовити, я йду до мене наверх, на гору, на останні поверхи, ми читаємо, читаємо, вони засинають, не будуть вони йти спати без того, як я не почитаю. У нас є такий ритуал, коли я вдома і вкладаю спати, наприклад, Романа і я. І я читаю. У нас стоїть такий арсенал книжок дитячих, він вибирає, і ми читаємо. Він ще не читає, але йому подобається, коли ми на ніч засинаємо під якусь книжку, під якусь історію, або він розглядає картинки, або ще щось. Книжку потрібно зацікавити. Якщо ми говоримо про читання як розвиваючий елемент, він повинен бути з цікавинкою.